Днями в Ужгороді нагородили сімох закарпатців. Зокрема, отримали відзнаки та почесне звання «Заслужений закарпатці працівники сфери культури та соціальної сфери». Вітаю вас ще раз на дорогою привітанням президента України. Дякую за високу честь, за високу довіру. Для мене це відповідальність перед глядачем, перед керівництвом області, держави. Дякую. Орденом княгині Ольги третього ступеня нагородили голову Закарпатської обласної управи Союзу українок. А також орден за мужність третього ступеня отримав Михайло Малеця, учасник Революції Гідності. Цей орден – це дійсно заслуга, і не тільки моя. Пережити під час подій Революції Гідності і особисто на Майдані мною було важким. Важка реабілітація потім в Празі, але я радий, що зі мною все нормально, і радий, що Україна вибрала європейське майбутнє. Дякую. Користуючись нагодою, голова обласної державної адміністрації Закарпаття вручив відзнаки і від обласної влади. За особистий внесок у розвиток краю закарпатські політики, чиновники отримали відзнаки за заслуги перед Закарпаттям. Це золотий медведик, сама вища нагорода, яку ми маємо в Закарпатті. Дякую, дякую вам. Перше слово – сюрприз. Слідуюча думка, я думаю, між нашими країнами традиційно існує взаємна дружба.